Мене звати Сергій Кулатман, я директор Полтавської обласної школи інвалідів. Ми зараз знаходимося в спортивному комплексі «Колос», який знаходиться в нашій вулиці. Це відремонтований спортивний зал, який був занедбаний. Він зараз зроблений по європейському стандарту. Тут дуже класне покриття, яке відповідає проведенню змагань європейського рівня. Тут налаштоване освітлення, налаштована температурна лінія, відеопередбування для спортсменів, відеоповтори, професійна сітка, професійні стойки і професійне покриття. Тобто це, сміливо можу сказати, що один із найкращих ігрових залів в нашій країні. Зараз відбувається це дефолімпійська збірна України, це паралімпійська збірна України з волейболу сидячого. Вони проводять навчально-тренувальні збіри, які готуються до відбіркових олімпіад в Парижі. Вони з нами зв'язалися, попросили, щоб, перше тренування або перший збір вони провели дійсно на якісному покритті, там, де вони будуть змагатися і тренуватися. Спілкуючись з тренером, він сказав, що ми поїздили по Європі, там Голландія, Германія, інші країни, Німеччина, інші країни. Каже, немає якісних потенціалів.